фольклорно-етнографічний фестиваль «Коломийка» відбувся ще в 1989 році у Корничі. Місцем проведення 13-го фестивалю стала Королівка. Присвятили його Василеві Ткачуку, герою України та уродженцю цього мальовничого села. Місцеві жителі привітно зустрічали гостей свята. Танцюй і співай, Королівко! Збирай і згуртовуй наш рід! Розкотисто, весело, дзвінко, лети, Коломийко, у світ! До свята готувалися ретельно, враховуючи всі нюанси, кажуть організатори дійства. Адже заходи такого рівня показують Україну світові. Іноземні гості приємно здивовані гусульською гостинністю та привітністю. Все дуже класно, дуже гарно. Канадці задоволені. Привезли вітання від спікера Євгена Звоздецького цієї провінції. Дай Бог нам жити, співпрацювати. Дякую всім, вітаю фестиваль. Це красивіший край. Тут весело, красиво, гарно. Я вже не перший раз, що тут був, і мені дуже приємно тут приїжджати, подивитися на природу. Люди гарні, все дуже добре. Представники влади й духовенства, керівники міжнародних делегацій також вітали всіх присутніх на 13-му міжнародному фестивалі «Коломийка-2012». Вони побажали усім присутнім гарного настрою та добряче повеселитися на святі. Щиро вітати, дозвольте усіх вас від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка. Побажати найголовнішого, аби єднання культур, яке відбувається тут сьогодні, присутності почесних делегацій з багатьох країн світу, представництві багатьох делегацій з цілої України нашої, демонструвало одне найголовніше. Ми єдині, ми велика держава Україна. Вітаю вас святом Коломийки, бажаю вам доброго здоров'я, гарного настрою, гарно працювати і жити на благо держави Україна. Сьогоднішній фестиваль, він є, напевно, перший з цих трьох великих подій, які мають відбутися сьогодні, цього року на Коломийщині. Але він є найзначущіший тим, що сьогодні представлені всі види фольклорного мистецтва, кухні, майстрів образотворчого мистецтва. Я бажаю всім колективам, які сьогодні будуть виступати, показати все, на що вони здатні, а гостям бажаю гарно відпочити, прекрасно провести час, міцного вам здоров'я, щастя, добра, хай з вами буде Господь Бог. Святкова атмосфера панувала всюди, люди щиро вітали артистів, не шкодуючи оплесків. Навіть негода не злякала всіх, хто зібрався подивитись на грандіозне дійство. Гуляння тривали до пізньої ночі, тому про перебіг подій ми ще розкажемо у наступному випуску. Ольга Гериджук, Сергій Куриляк, програма «Події НТК».